Ну йдеш да що клепачувати ти. Пуцувши ти йде. Ти коня нарухав. У нього то і клепача нігде не є. Йде за сапку. А я знав, де сапка. Я сапку ту й вивір. Ага, він поклав знак. Я сапку спрятав там. Ну, бей, давай. Ну, кройся. І це було легко. І ще у нього і це вкрадеме. Ще у нього клепач змеме. Сигіняшний. Вичекав момент. І це нараз було ясно. Треба було просто вичекати моменту, бо він то. Бося він водонадів. А клепач може утопити. Клепач теж плаває, я знав, усі в бабці не вода, а ртуть якась, цікай галиба. Ну, все, несеме у складик. Добре. Там безопасно.